Шановні рівняни, зараз ми знаходимося біля приміщення ТВК. Ми кандидати в депутати від політичної сили нашого рідного міста, нашої політичної партії «Рівне разом». На протязі всього нашого шляху до цього дня стикалися з тиском, стикалися з різними перешкодами для того, щоб зареєструватися і сьогодні подати документи в ТВК. Наш представник, представники нашої партії в приміщенні ТВК зустріли не членів комісії, не головуючих, а зустріли членів партії «Слуги народу». Зустріли, зокрема, Олександра Ковальчука, який чинив тиск на нашого представника, на Ярослава Кальку, чинив тиск на членів комісії, на голову комісії. Поводив себе, я не можу знайти цих слів навіть, як він це поводив. Як ви думаєте, може народний депутат сидіти в кріслі голови комісії? Це нормально взагалі?